23 листопада в черговий раз в Україні відзначають скорботну пам'ятну дату – День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. В Тетіїві біля знаку жертвам голодомору 1932-1933 років на центральному кладовищі відбувся жалобний мітинг. Сьогодні перед нами, нащадками жертв голодомору, постає завдання надзвичайної моральної ваги. Гідно вшанувати тих, кому не судилося вижити в ті жахливі часи, не допустити забуття цієї ганебної сторінки історії людства. У цей скорботний день вшанували пам'ять всіх, хто загинув і страждав під час голодоморів. У 1932 році був достатній врожай для того, щоб в українців був хліб на столі і до хліба. А голод влаштували на замовлення російських політиків. Була така політика тої імперії, щоб знищити наш народ, нашу націю, щоб вона не існувала на землі. Після спільної молитви учасники меморіального заходу вшанували померлих від голодоморів хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя пам'ятника, а також встановили лампадки та свічки. Щорічно у День пам'яті жертв голодоморів у четверту суботу листопада відбувається загальнонаціональна міжнародна акція «Запали свічку». Традиційно о 16-й годині пам'ять загиблих під час геноциду українського народу вшановують хвилиною мовчання та встановлюють запалену свічку на підвіконня, як в Україні, так і в багатьох інших країнах світу.